Доброго здоровечка, друзі. Коротко і зразу переходимо до запитання. Запитання: як використовувати технології у підприємстві? Я, в принципі, не зовсім розумію це запитання, але я також бачу вже маленький паросток, ну, конкретики цього запитання. Тобто, що я хочу цим сказати? В цьому запитанні є справді доля, велика доля правди, оскільки ми любимо зациклюватись на чомусь одному і не слідкувати за технологіями, не розвивати в тому напрямку бізнес. А який б він не був, що б ви не продавали, чи ви взагалі маєте бізнес в сфері послуг, чи бізнес-продукти, чи бізнес власні твори реалізовуєте з допомогою там масштабування і мереж. Взагалі, я сам ще багато не знаю про багато технологій, які справді круто допомагають у цьому. Нещодавно я познайомився з тими системами, які виконують, ну, саме менеджмент зсередини, тобто можна проводити контроль, тобто Bittrex24 – це програма, яка використовує там, є такі поняття як ліди, поняття клієнт, до продажі, тобто там все можна відслідковувати, там можна слідкувати за перебуванням вашого клієнта в базі і його кількості покупок, тобто все повністю сортувати. Що раніше я пробував робити у Excel, Microsoft Excel, тобто це не було так зручно. І ця нова технологія якби дає мені такий маленький прорив, де я можу це все бачити, спостерігати і своїм клієнтам наносити більше щастя, більше потрібних речей у їхнє життя. Це один з моментів, який справді впливає приймати нові технології, оцінювати їх і діяти. Тобто діяти в межах тих правил, які дозволяє ваш продукт. Тобто не потрібно там, звісно, територію комфорту також не потрібно застрягати. Потрібно мати оцей тоненький баланс, діяти в правилах вашого бренду, розвивати його в тій ніші, яка з'явилась на ринку. Це може принести результат, може не принести результат. Варто просто спробувати, щоб це зрозуміти. Я сподіваюся, що ви це спробуєте зробити, розвиваєте нові ніші, там, якщо ви не залучили якоїсь соцмережі, спробуйте долучити ваш товар туди, масштабуйтесь, розвивайтесь. Дякую вам за лайк, успіху, друзі!